Друзі, всім привіт! З вами знову Арсен з Фігматики. І сьогодні ми з вами продовжимо наш дизайн-серіал про співпрацю з клієнтом від першого знайомства до здачі проекту. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ, дуже важливу, як конкурентний аналіз. Дивіться, на екрані ви бачите вже перший слайд презентації, і під словами «конкурентний аналіз» ви бачите такі ще слова, як «best practices». І, до речі, друзі, я вам дуже раджу додивитися відео до кінця, тому що в кінці ми поділимось крутими темплейтами, які ми використовуємо для презентації наших досліджень клієнтові. Тому не виключайтесь. Одразу дамо відповідь на те, що таке взагалі конкурентний аналіз і для чого він потрібен. Я не хочу оце зараз читати цю фразу там з окей Вікіпедії. Загалом конкурентний аналіз – це такий процес, коли ми вивчаємо конкурентів нашого клієнта, розуміючи їх слабкі і сильні сторони, і завдяки чому ми зробимо так, щоб наш сайт, який ми розробляємо, був краще, ніж сайт конкурентів. Просто звучить, насправді це доволі непросто, це дуже об'ємна і важлива робота. Дослідження конкурентів нам має дати відповідь на такі питання, як що саме робить цей сайт, продукт, компанію, яку ви зараз досліджує, унікальною. Також, як саме ця компанія вирішує своє завдання. І як клієнт, який користується цим сайтом, також вирішує своє завдання. Тому що в компанії є своє завдання, в клієнта, відповідно, інше. І нам потрібно це замечити. І також, звісно, нам треба дослідити, які є слабкі і сильні сторони в конкурентів. Хочу одразу зауважити на найпопулярнішій проблемі, яка є серед дизайнерів-початківців. Навіть не тільки початківців. Дуже багато я консультував дизайнерів і дивився, як вони взагалі ведуть свій процес розробки сайту. І зазвичай вони зосереджуються, ці дизайнери, на тому, як візуально виглядають сайти конкурентів. Вони всю свою увагу концентрують на візуалі. І такий підхід, насправді, пожирає важливий час і не приносить взагалі результату. Тому що аналіз конкурентів – це в першу чергу структурний аналіз, аналіз досвіду користувача, аналіз маркетингових і, як я сказав раніше, структурних фіч. Візуальний ж аналіз – це вже наступний етап. Коли ми узгодили структуру, скелет, тоді ми вже робимо борди, тоді ми вже накидуємо референси по візуалу, і тоді ми розбираємо ці речі. Давайте рухатись далі. Те ж саме шукати цих конкурентів. Звісно, найпопулярніше – це Google. Просто вводимо в Google, наприклад, назву нашої ніші, там барбершоп, да, і дивимось першу видачу топ-5 сайтів, ми на них переходимо і вивчаємо. Далі ми рухаємось в Clutch. Тобто Clutch – це дуже крута платформа, але здебільшого там сайти, які стосуються діджитал тематик. І останній сайт – це взагалі наша знахідка. Він називається similarweb.com. Цей сайт дуже крутий тим, що тут дуже зручно також можна шукати саме найкращі сайти. Ви заходите на цей сайт, там заходите в drop-down Free Tools і обираєте Top Websites. Тут ви можете обрати категорію, да, в якій знаходиться той сайт, який ви розробляєте. Там, наприклад, Dating and Relationships обираємо. І так само можемо вибрати гео, типу, в якому нам цікаво дослідити конкурентів. Умовно, хай це давайте виберемо Ukraine, натискаємо Go і бачимо топ-5 сайтів, які є в цій категорії, в цьому гео, і ми кожен з них можемо подивитись і дослідити. Тому дуже раджу користуватись саме цими сайтами. Друзі, дивіться, це ми зараз говоримо про веб-сайти. Так, якщо ви розробляєте там мобайл-додаток або якусь там іншу SaaS-платформу, то, звісно, вам треба переходити на такі платформи, як App Store, як Google Play, завантажувати ці додатки і досліджувати їх в своїх девайсах. Друзі, зараз саме цікаве, ми вам покажемо темплейти, якими ми користуємо свої агенції для презентації дослідження нашим клієнтам. У нас є дві цих презентації наразі в Figma. І ці презентації ми використовуємо для нескладних проєктів, для там сайтів типу landing page або корпоративний сайт. Якщо це якась велика платформа типу e-commerce або, не знаю, якийсь сайт-портал, то, звісно, ми це не робимо в Figma, тобто це не презентація PDF-ка, це Notion-таблиця, де ми дуже детально все прописуємо в такому більш сухому технічному вигляді, тому що там більш комплексна і об'ємна робота. Ці презентації, які ми зараз вам покажемо, вони більш для того, щоб вразити клієнта, показати йому додатково те, як ми відносимось до них, до своєї роботи, да, показати їм ще більше естетики і то, що ми турбуємось про них, да, щоб кожен етап, кожне наше торкання супроводжувалось класним візуалом і класними емоціями. Ось тому прошу подивитись наші презентації. Друзі, до речі, ці презентації ви знайдете в описі до цього відео в нашому телеграм-каналі. Дуже раджу вам підписатись на канал, на YouTube.
і слідкувати з нами, тому що ми будемо ділитись дуже багатьма речами і інформацією, і безпосередньо якимись темплейтами і файлами, які вам будуть дуже корисні в вашій роботі. Так, дивіться, перша презентація – це ми робили її для школи англійської мови. Вони до нас звернулись взагалі без сайту, без нічого. Тобто в них був тільки акаунт в Instagram і все. Звісно, ми зробили з ними бріф, звісно, ми там презентували їм пропозицію. І перед тим, як робити прототип, ми, звісно, зробили аналіз конкурентів. І ось як ми їм його презентували. Значить так, понятно, перший слайд, гарненько, наші логотипи. Ці всі речі ви зможете міняти під свій брендинг, там, да, свій логотип, свій шрифт, свої кольори. Ось, тому це вам буде дуже в нагоді. Як ми презентуємо? Дивіться, в першу чергу, звісно, ми показуємо сайт, так, який ми зараз обрали для дослідження. Це Green Forest наразі, одна з найтоповіших шкіл в Україні. Перший слайд ми говоримо про загальні враження. Це look and feel, це перші емоції, які юзер отримує під час того, як потрапляє на сторінку. Так? Ми описуємо, звісно, позитивні моменти, а також і негативні. Позитивних наразі ми можемо бачити, зауважити, що сайт має характер за рахунок сучасної візуальної складової. Також сайт має класні тематичні ілюстрації. Мають унікальну інтерактивну платформу для вивчення англійської мови, великий вибір пакетів з детальним описом кожного. А з мінусів – це те, що жодної інформації щодо викладачів та відгуків студентів. І ми тут ще маємо кнопку, по кліку на яку ми перейдемо на лінк, ну не ми, а клієнт, коли додивитися презентацію і сам ознайомиться з сайтом. Дивіться, і в другому слайді ми вже показуємо більш детально в таблиці фічі, плюси, мінуси цих фіч і описуємо детально кожен цей момент. Ось, наприклад, тут фіча пройти тест як call to action. З плюса які цього? Це залучити клієнта в інтерактив, це дати можливість юзеру зрозуміти свій скіл та впевнитись в потребі навчання. Також після проходження тесту можна одразу направити юзера на придбання пакету. Тобто це дуже круто, кожен цей поінт дуже крутий для того, щоб отримати заявку, да, на навчання в школі. А з мінусів це те, що, звісно, створення такого тесту буде потребувати ресурси і в клієнта, да, тобто час, чи кодити його, чи використовувати якийсь темплейт, оплатити, да, щоб цей тест весь зробити. Це з мінусів. Ну і тест може втомити юзера, та він покине сторінку. Це також мінус. Звісно, це можна уникнути тим, що ми зробимо цей тест коротше. Другий момент – це кнопки зв'язку. Понятно, там ви можете перечитати всі плюси, всі мінуси. І що з такого ще глобального, я можу тут сказати, що ми описуємо в кінці обов'язково підсумок. Звісно, просто аналіз показати клієнту, ну, типу, окей, друзі, ну, а який висновок, підсумок? Обов'язково ми маємо описати якісь пропозиції для клієнта. І що ми тут зробили? Це ми зробили два типу пропозицій. Перший – це MVP-рекомендації. Це те, що екстра важливо імплементувати в першу версію сайту. Просто, звісно, клієнт навряд чи зможе імплементувати всі наші рекомендації, поради в свій сайт, коли вони тільки-тільки запускаються. У них на це може не бути часу, бюджетів і так далі. Тому ми це розбили на дві категорії – MVP і на майбутнє. Ми тут описали ці всі фічі, да, які ми попередньо презентували. Описали коментарем, чому це потрібно, приклад. Пріоритетність. Ось це все в MVP, ви можете так само перечитати. І в рекомендаціях на майбутнє наразі тут ми описали те, що дуже було би круто клієнтові зробити блог. Чому саме блог? Тому що блог дуже позитивно сприяє на SEO та індексацію в браузері, що буде сприяти тому, що люди через Google будуть потрапляти на сайт, і клієнт буде отримати додатковий трафік, додаткових лідів. Також це круто тим, що клієнт зможе залучати клієнтів на навчання через блог. То, що я сказав, і демонструвати свою експертність. Тобто, звісно, якщо ви пишете якийсь блог, то одразу в юзерів, в потенційних клієнтів виникає думка, що ви експерт, і це дуже корисно, тобто, да, впливає на трастовість, на довіру до вас, як до експерта. Це наша перша презентація, і давайте покажу другу. Друзі, друга презентація буде вам знайома, якщо ви дивились наше минуле відео. Минуле відео – це про те, як ми розробили сайт для клієнта Nyan Heroes, і він обійшовся клієнтові в 21 310 доларів. Ми в минулому відео розказали дуже детально про цей проект. Тому, якщо ти не бачив, будь ласка, натисни на те, що побачите десь тут на екрані якийсь там попапчик. Там дуже-дуже цікаво. Так, дивіться, по презентації. В принципі, загальний сенс той самий, але ми трошки візуально тут показуємо по-іншому це. Власне, мені вона набагато привабливіша, ніж попередня, за рахунок макапів. Тобто, і я пам'ятаю, що клієнт був дуже-дуже задоволений тим, як саме ми презентували йому цю презентацію. Тому, друзі, не думайте, що це не важливо, що це типу додаткова робота, ніхто це не зацінить. Ні, це клієнти помічають, і це дуже впливає на загальне враження. Дивіться, що ми тут зробили. Взагалі, так само, ми розбили це дослідження на три категорії. Перше – це overall feeling. Це, типу, загальні враження. Знову, да, ми описали, що саме там нам подобається, що не подобається. Описали layout. Layout – це там композиція,
сітка, типографіка, яка на сайті, да, загальні враження саме від цієї категорії. І третє – це UX-фічі, знову ж таки, якісь такі ключові моменти, які можна нам запозичити на цьому сайті. До речі, ці прямі конкуренти, їх нам надали самі клієнти. Це Battle Royale гра. Прямі конкуренти – це такі там кити, да, цього бізнесу, як Apex Legends, як Valorant, як Fortnite. Overwatch. Ми їх дослідили і в кінці знову ж таки зробили, звісно, висновок, де описали те, що переглядаючи прямих конкурентів Nyan Heroes, ми прийшли до висновку, що вони всі не унікальні і виглядають якось як темплейт з однаковим функціоналом, з однаковою структурою і контентом. А сам клієнт Nyan Heroes дуже хотів, щоб їх сайт був більш сучасним, більш привабливим за рахунок візуалу, динаміки, якихось маркетингових рішень, тому що цей сайт має продавати, да? Тобто туди буде якийсь переходити трафік, а ці сайти чому вони виглядають саме так? Тому що вони вже є китами, і в них основний акцент саме на accessibility та юзабіліті. Да? Тому що в їх ігри вже грають люди по всьому світі, і звісно, там треба враховувати всі гео, те, що там в Німеччині може слава бути в 500 разів довше, ніж там, не знаю, в Англії, да? І чи взагалі там під арабів, і так само по кольорах, щоб люди з різними вадами там зору могли так само зрозуміло і правильно там розглядати цей сайт. І що, ми прийшли до висновку, що ці конкуренти нам взагалі не допоможуть сформувати бачення того, як має виглядати наш сайт. І ми запропонували клієнту подивитись на непрямих конкурентів. Ми відібрали такі сайти, які також стосуються ігрової індустрії, але вони не є Battle Royale іграми. Там вони, деякі з них це блокчейн, деякі з них це якогось іншого типу ігри, але не Battle Royale. І ми тут описали набагато, бачите, більше слайдів. Ми описали дуже детально, які фічі нам подобаються, які нам дуже би хотіли запозичити в свій сайт. Да, от, наприклад, там, щоб звук був в грі, да, щоб там був прелоудер якийсь класний в ігровому стилі, там трейлер, щоб кнопка обов'язково була. Ну, ви це все побачите самі, як відкриєте цей темплейт. Ось, і в кінці також ми зробили свій висновок і описали фінальні такі наші пропозиції у виді таблиці, де знову ж таки виділили всі фічі, які ми пропонуємо використовувати, опис цих фіч і приклади сайтів, на яких ці фічі саме використовуються. Друзі, ну що, закінчилась наша друга серія нашого дизайн-серіалу. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам це відео. І нагадаю про ці темплейти. Вони будуть в нашому телеграм-каналі, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Знову ж таки, підпишіться, поставте лайк, поширте це відео з друзями. Зробіть, будь ласка, так, щоб цей канал розвивався. Я буду вам дуже вдячний. До зустрічі!